На Миколаївщині сили протиповітряної оборони збили 8 російських безпілотників. Армія Російської Федерації завдала ударів з артилерії по громадах області. У Миколаєві жителі будинку скаржаться на його аварійний стан і вимагають передати споруду у власність міста. У ніч проти 15 грудня сили протиповітряної оборони на Миколаївщині знищили 8 російських безпілотників типу «Шахет» 131-136. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Крім того, 14 грудня о 23.09 та о 23.13 російські військові завдавали артилерійських обстрілів по місту Очаків та акваторії Очаківської громади Миколаївського району. Загиблих та поранених людей немає, повідомили у Миколаївській області. 13-річний Даніїл показує отвір в стелі. Каже, надовго запам'ятає 14 грудня. Тоді підіймався сходами до себе в квартиру на 4-й поверх. Піднімаюсь, слышу, щось впадає. Потім я остановився, слухаю, ще один раз впало. Потім я стою, бабах, піднімаюсь, все в диму. Його бабуся Оксана каже, була в цей момент на роботі. Дякувати Богу, що він живий. Я не знаю, до кого обращатися. Це вже крик душі. Скільки років я жив в таких умовах. Куди не зверталися, писали, ніхто нам нічого не допомагає. Директорка балансоутримувача державного підприємства «Житлобуд» Діана Савчук каже, шукає тих, хто зміг би провести покрівельні роботи. Зараз матеріали я можу закупити щодо квартплати, і то із-за того, що це аварійна ситуація. А роботи жителі будуть оплачувати самі. Я їм одразу сказав. У мене не заложено в кошторисі. Зокрема, це пов'язано із заборгованістю за квартплату деяких мешканців, яких обслуговує «Житлобуд», каже Савчук. Сума заборгованості – майже 90 тисяч гривень. Відповідальність балансоутримувача за підтримання будинку в належному стані покладається безпосередньо на балансоутримувача за загальним правилом, якщо не спростовано іншим. Тому, і, звісно, за цей обвал відповідати буде в першу чергу балансоутримувач, як неналежний утримувач будівлі. Скаржиться на умови в будинку і багатодітна мати Вікторія. От у мене теж так же саме в кімнаті. Це вже третій раз падає, тече, ми все його зашиваємо. Камні падали в другій кімнаті моїй. Падали я на кровать, ми одвигали кровать з дітьми. Ну, нам немає де, мені нема з трьома дітьми де дітись. Тут страшно жити, падають провода. Було вже два рази замикання. У мене в сусідів було замикання і у мене вдома було замикання. Ото, що тече прямо на лампочку. Проблему стану гуртожитку за адресою 3 Слобідська, 107/2 його жителі підіймають з 2004 року. Крім проблеми з покрівлею, в неналежному стані і підвал, каже мешканка гуртожитку Ольга. Постійно у воді. Мешканцями ми зібрали гроші, купили власний насос, тому що МЧС вже відмовляється до нас їхати теж. Єдине, що начальниця ЖЕКу, вона якісь роботи, де ми оплачуємо, вона нам дозволяє це списувати з комуналки. Наразі корпорація дає відмашку, що ми в фонді госмайна, держмайна. Держмайно не відповідає на запит. Ольга каже, в корпорації говорили, що не проти передачі будинку на баланс міста. Однак головною перепоною була відсутність необхідних документів. Під час однієї зустрічі ще до повномасштабної війни, каже інша мешканка Анжеліка, директорка державного підприємства «Житлобуд» не погодилась на передачу її місту. Вона казала, що у будинку є дві прибудови, типу самозастрою. І поки не вирішиться питання з цими прибудовами на законній формі, цей будинок в документацію воно нікому не передасть. Хоча в самому плані, ми в 2020 році робили план БТІ, в самому плані ці прибудови, вони вже накреслені. Відтак зверталися з судовими позовами. Про перепони для передачі гуртожитку на баланс міста говорить Діана Савчук. Коли я звернулася перед самою війною, там здала документи, регістратор вернула, відказала, тому що пакет документів був оформлений неналежним чином. Тепер этот пакет документов пересматривает фонд госимущества, потому что корпорация его передает фонду, чтобы можно было передать в город. Вы в двух предприятиях одинаковые адреса. Такого не может быть. Недостаточно решения кабинета министров и там акта приема передачи и наказа 505. Наказ 505 уже с кассу ВАУ.
Директор департаменту житлово-комунального господарства Дмитро Бездольний каже, коли сталася руйнація стелів гуртожитку, направляв туди спеціалістів з техногляду. Ми можемо тільки подати пропозицію виходити на комісію ТБНС, щоб вони приймали рішення про його аварійність і розселення мешканців, відправити туди своїх спеціалістів комунальних або ж якусь підрядну організацію. В департаменті немає можливості юридичної. Ми не можемо витрачати кошти на міську власність. Водночас жителі будинку сподіваються на допомогу і завершення процедури з передачею гуртожитку на баланс міста. За словами Дмитра Бездольного, є відповідне рішення сесії ще з 2010 року про готовність прийняти гуртожиток на баланс. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв. Юрій – батько полоненого морпіха. Чоловік прийшов, аби отримати відповіді на юридичні питання. Говорить, не знали, куди звернутись. 11 квітня він попрощався за мною. Я ж не знав, що він буде прориватися. Ми ж не знали нічого. Він тільки сказав, каже, папка, за мною. І все. А не знаю, до кого обращатися, бо... Ну, і це тепер мені вже сказали, з юристом поговорили, от, і вона мені сказала, що перепровірить там, як, інформацію, яку вона дістане, а потім перезвонять мені. Так, у вас виходить теперішнє, незрозуміло. Могли б ви таке щось придумати для себе? Про власний стан та психологічний стан рідних, які повернуться з полону, із присутніми спілкувалась психологиня Олеся Ольшевська. Це психоедукація, проводжу я, керівник проєкту, але психолог, направлена на те, щоб люди розуміли саме, яка людина прийде з полону, як з нею правильно спілкуватися, які можуть бути емоційні, психологічні, наприклад, негаразди, і що з цим робити. Тобто така в мене основна мета цього заходу, а арт-терапія – це додатково вже. Основна мета таких зустрічей в громадах – надавати відповіді, роз'яснювати механізми збору документів та отримання інформації родинам, говорить Вадим Жепало, начальник юридичного відділу Південного регіонального центру координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими. Ми зі свого боку робимо все для того, щоб родину проінформувати про те, що ми зробили в цьому напрямку, підкоригувати її дії і найголовніше – це допомогти їй у вирішенні тих проблемних питань, які в неї виникають по ходу реалізації цих всіх дій. Ну, в першу чергу, це стосується налагодження роботи з військовими частинами. Коли родина не може отримати сповіщення встановленої форми або ж обновити його в разі зміни статусу військовослужбовця, коли родина не може отримати документи, які необхідні для отримання соціальних гарантій або грошового забезпечення. Родини полонених та безвісти зниклих не всюди мають можливість в будь-який час отримати консультації, говорить директор Миколаївського міського центру підтримки ветеранів війни Віктор Мойсеєв. Завдяки роботі з керівництвом міста вони підтримують цю роботу, тому що місцеві мешканці міста, наші отримуючи послуг, вони мають більше можливості, тому що вони в місті. А всі, хто в громаді чи в селах, вони не мають такої можливості отримати цей буквально елементарні послуги, і юридичні, психологічні. Тому ми шукаємо всіх партнерів, щоб порізноманітнити можливість надання такої послуги. Подібні зустрічі в різних громадах області планують організовувати щотижня. Для виїздів отримали машину, розповів Віктор Мойсеєв. Будемо робити все, дякуючи зараз автомобілю цьому і мобільній бригаді. З нами постійно буде виїжджати юрист, психолог. Я буду їздити по можливості і кейс-менеджер по соціальним питанням, який буде розказувати якісь програми, якісь можливості у людей. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаївщина. Під час сезонної вирубки сосни лісничі філії Миколаївське лісове господарство визначають деревину, яка підлягає спилу, говорить помічниця лісничого Тетяна Косерба. На даний час у Миколаївському лісництві проводяться рубки догляду за лісом. На даний час це сосна. При вирубці цієї деревини ми вирубаємо сосну, яка заважає росту кращої деревини. І з цього ліквідного хвороста ми починаємо вибирати новорічну ялинку, вирубувати для населення, для продажу
більші на зріст і більш ширші. Їх оставляють на дальше вирощування, а які відставші в рості і хужі, то їх вирубується. Із цих ялинок тоді можна зробити новорічну ялинку для населення. На кожне дерево лісничі вішають бірки зі штрих-кодом. Перейшовши за ними, можна дізнатися походження сосни, розповідає головний лісничий філії Миколаївське лісове господарство Сергій Завгородній. Новорічна бірка. Всі новорічні ялинки ними біркують. Ця бірка закріплена за філією Миколаївське лісове господарство. Як тільки вона буде поцеплена на дерево, почеплена, і занесена накладну, то через інтернет можна узнати, хто водій, яка машина, яке лісництво, де заготовлено і кому відправлено. З початку грудня на Миколаївщині проведено вже 36 рейдів з охорони хвойних насаджень. Виявлено двох порушників, розповідає Сергій Завгородній. В передноворічні свята, згідно наказу, створені рейдові бригади, куди залучені вся лісова охорона, совмісно з правоохоронними органами, проводимо рейди по лісам для виявлення самовольних рубок. Штраф, стаття 65 Адмінкодексу України, пошкодження молодників від 510 до 1020 гривень. Вирубані ялинки лісничими після заготовки та біркування продаватимуть на філії Миколаївського лісового господарства, розповів Сергій Завгородній. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.